Кременчук продовжує допомагати вимушеним переселенцям гуманітарною допомогою. Навіть у суботу волонтери продовжують формувати продуктові набори. В залежності від змісту набори бувають з трьох видів. Перший набір – на одну людину, другий – на сім'ю з двох осіб, і третій продуктовий набір – на сім'ю з дітьми. Щоразу асортимент пакунку може дещо відрізнятися, в залежності від того, що є на складі. Кожного дня заради нашої перемоги ми фасуємо ці набори для допомоги всім нашим людям. Фасуємо три види набори для різної кількості людей. Кожного дня ми збираємо їх близько 400 або 500. Кожного дня, цілий день, без остановки. Отримати таку гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування може кожен переселенець, який знайшов прихисток у Кременчуці. Катерина вже місяць живе у нашому місті, адже була вимушена покинути рідне місто Слов'янськ через бойові дії. Сьогодні вона вдруге прийшла до центру видачі гуманітарної допомоги та отримала продуктовий набір на родину. Ну, тому вже второй раз ми записалися 14-го, перший раз прийшли, і сьогодні, 30-го. Ну, нам хотіло того. Перший раз давали... Много консерви давали, потім давали крупи, давали печенье, конфети давали, воду давали, ну і гігієну, все, засоби гігієни давали. Спасибо большое всім, как бы довольно, все хорошо, спасибо большое волонтерам, всім за помощь. Крім того, велику увагу приділяють переселенцям з маленькими дітьми. Їм також видають дитяче харчування. Сьогодні нам дали для маленької дитини дитяче харчування, пюре фруктові, памперси дали. Ми дуже задоволені. Ми третій раз отримуємо гуманітарну допомогу. Дуже нам подобаються набори. Дуже гарні набори. Ми дуже дякуємо. Дякуємо. Да, слава Україні! Ми переможемо і повернемося додому, ми сподіваємось. Багато хто вже 2-3 рази приходив до центру видачі гуманітарної допомоги, аби отримати продуктові кошики. Але є такі, хто вперше звернувся за допомогою. Переселенці вдячні за таку допомогу, адже продуктові набори – це неабияка підтримка у цей складний час. Щоб отримати такі продуктові набори, потрібно звернутися на цілодобову гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук» за номером, який ви бачите на екрані. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.